Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне і слухає Українське радіо «Полтава». Тема дня в ефірі. Причина смерти майже 90% жителів Полтавської області – неінфекційні захворювання. Наші співгромадяни йдуть із життя переважно через серцево-судинні патології, діабет, хронічні ураження органів дихання. Хтось, дізнавшись про страшний діагноз, здається. А для когось проблеми зі здоров'ям стають стимулом для переосмислення свого життя. Як не потрапити у групу ризику? Що залежить від лікаря, а де розпочинається відповідальність пацієнтів? Це нам допоможуть з'ясувати гості нашої студії. Олександр Махначов, лікар-кардіолог. Вітаю вас. Добрий день. Та Олена Луговець, ендокринолог. Добрий день. Вітаю вас в нашій студії. Шановні експерти, поширення неінфекційних хвороб – це суто українська проблема чи загальносвітова тенденція? Чому у світі виникла пандемія? На сьогоднішній день можна говорити о том, что чем более развитая страна, тем больше проблем с сердечно-сосудистыми заболеваниями мы сталкиваемся. В Украине в последнее время заболевания сердечно-сосудистой системы выходят на первый план. Если мы говорим о статистике, то на каждые 10 тысяч смертей в нашей стране около 7 тысяч приходится именно на сердечно-сосудистые. Для сравнения, если мы говорим очень много о дорожно-транспортных происшествиях, это 92 на 10 тысяч. Сердечно-сосудистые 7100. Во многом... 70% смертей выходит. Да, где-то в районе этого. В основном это связано с тем образом жизни, который мы ведем, с тем отношением к здоровью, которое ведем, с теми продуктами, которые употребляем. И в целом с той окружающей нас действительностью, которая есть. Ви сказали, чим більш розвинута країна, да, тим більш поширені неінфекційні захворювання. Ви з цим згоджуєтеся? Так, я згодна з моїм колегом, тому що цукровий діабет, на жаль, це проблема не тільки України, але й проблема всього світу. В світі на цей час хворіє 422 мільйона людей на цукровий діабет. Ще 182 мільйона не знають, що вони хворіють на цукровий діабет. Цукровий діабет – це хронічне захворювання, це захворювання ендокринної системи, це порушення всіх обмінних процесів, зокрема, це зниження інсуліну. І також я згодна, що це наш образ життя, це наше харчування, це наша гіподинамія, це немає у людей звички правильно харчуватися, немає звички займатися спортом. Ще дуже багато людей в нашій країні, які палять. Хоча весь світ міняє звички, на жаль, це також. Але все-таки, згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, помирають від неінфекційних хвороб у Європі 70% смертей, а у нас 90%. Все-таки у розвинутіших країнах не так поширені ці хвороби. Понимаете, дело в том, что это действительно сложный вопрос в этом плане. В основном, если мы говорим, допустим, о неразвитых странах, хотя на сегодняшний день тяжело говорить о том, кто развит, кто не развит, особенно учитывая уровень нашей медицины, точнее, уровень что денег, который выделяется на нашу медицину. На увазе, кто развинутый, а кто не развинутый, из вашей точки зрения? Вы провоцируете. Обычно, ну, мы считали всегда, что африканские страны, они являются менее развитыми в плане медицины. На сегодняшний день, согласно тому, что мы видим, это уже несколько изменилось. Это порівняно с Украиной, так? Порівняно с Украиной, да. Но дело в том, что у них в основном, одна из основных причин смертности долгое время были именно инфекционные заболевания. Как только страна становится развитой, как только больше денег выделяется на борьбу с различными инфекциями, с созданием новых вакцин, когда людям объясняют, какой образ жизни непосредственно должен быть, они начинают страдать немножко другими заболеваниями. Смертность во многом, по некоторой статистике, то, что вы назвали, когда мы говорим 90% Украина, 70% в Европе и цивилизованных странах, она связана с тем, что как бы продолжительность жизни, она несколько иная. Если мы по нашей стране говорим о том, что 60, 65, 70, европейцы это 82-81, и вопрос статистики. Как говорил Черчилль, есть три больших лжи. Есть маленькая ложь, большая ложь и статистика. Поэтому 90 ли, не совсем 90, потому что есть еще онкопатология, есть другие патологии, но как бы не инфекционные, ну да.
Але все-таки погоджуєтеся, що найбільший ворог – це серцево-судинні захворювання. Які це серцево-судинні захворювання, чому вони виникають? А, понимаете, это, опять-таки, это тоже сложный вопрос, потому что сердечно-сосудистых заболеваний, их много. Большая часть наших людей знают основные заболевания, это инфаркт и инсульт. Мы сегодня встанем про основные поговорить. А, да, но как бы все это рождается в основном с гипертонической болезни. Большая часть заболеваний... Все начинается с гипертонии. Ну, практически, да. И мы не говорим о том, что является врожденной патологией, то, что вызвано какими-то инфекционными. Преимущественно большая часть людей страдают гипертонической болезнью. А с ней в нашей стране все очень плохо. Что это за хвороба гипертония? Если очень просто для зрителей, это повышение артериального давления, которое за собой ведет различные побочные эффекты, жалобы и проблемы. Соответственно, как крайность для артериальной гипертензии, то, к чему это может привести, это развитие инфаркта или развитие инсульта. При этом, как мой коллега, который работает эндокринологом, у нас крайне взаимосвязанные заболевания. Человек, у которого есть артериальная гипертензия, у него очень часто есть проблемы с нарушением метаболической системы, с нарушением уровня глюкозы. И также практически большинство пациентов с сахарным диабетом, они имеют проблемы по сердцу. Как побочный эффект и как проблемы по образу жизни. Какие люди перебывают в группе риска? Кто захворіє, можна сказати, 100%? Ой, такого дуже сказати багато. Нельзя. К сожалению, кто заболеет 100%, так же, как мы не можем сказать, кто никогда не заболеет, потому что это очень своеобразные вещи. А наиболее вероятно, наибольшая вероятность – это у людей, которые ведут, скажем так, беспорядочную в плане физическом, в плане моральном жизнь. То есть люди, которые не имеют определенного режима, которые просыпаются, гуляют, нарушают режимы, курят, употребляют большое количество жирной пищи. Ну и опять-таки очень важно, если в семье когда-либо были эпизоды с родителями или с родственниками, у которых повышалось давление или были проблемы с сердцем, высока вероятность того, что у детей будет проблема похожая. А так, конечно, работа. Це пов'язано зі спадковістю чи тому, що діти переймають спосіб життя своїх батьків, теж ведуть нездоровий спосіб життя. Яка основна причина? І тут очень тяжело сказать, потому что на сегодняшний день как бы вопрос психологии и вопрос психосоматики рассматривается в нашей стране достаточно специфическим образом. Во многом это связано с тем, что все, что было связано с приставкой «пси», у нас расценивалось как нечто запретное, нечто вредное. Когда ты говоришь кому-то, что вам необходимо сходить к психологу, первая же мысль – нет-нет-нет, к психиатру я точно не пойду, у меня все хорошо. И поэтому психологические составляющие у нас оцениваются сложно. Но при этом абсолютно точно, как и вы сказали, любой ребенок, который смотрит на своих родителей, сознательно или подсознательно, он перенимает его образ жизни, поведение. И опять-таки то питание, которое родители дают с самого начала, те привычки, которые складываются в течение детства, не откладываются потом в дальнейшем. Олена Олександрівна, які ваші рекомендації, як уникнути цих хвороб неінфекційних? Ну, також я згодна, ще раз кажу, з моєю колегою. Це, по-перше, треба змінювати життя, змінювати свій образ життя. Треба більше харчуватися здоровою їжею, звертати увагу на овочі, фрукти, менш калорійні, звертати увагу на м'ясо більш постних сортів, більш, як японці, китайці, полюбити рибу. На жаль, це у нас ще немає цього, ми дуже любимо свинину. Для України це дуже, я розумію, що для України це дуже характерно, але жирні продукти, як і снеки, як і для дітей, для підлітків, фастфуди. Це дуже-дуже погано впливає на підшлункову. І це харчування може єдине, якщо навіть не буде ніяких інших ознак,
неправильне життя, а харчування може привести до діабету. Також гіподинамія, яка, на жаль, у нас з образом життя, вона у 90% населення, ми мало рухаємося, ми мало займаємося спортом. Ми дивимося на Європу, Америку, але ми ще не можемо наш образ життя навіть порівняти з людьми, які з дитинства привчають своїх дітей займатися спортом. Більш такого характерного, як здоровий образ життя, я нічого не можу сказати. Якщо ми поміняємо своє життя, свій образ життя, і проблема діабету буде відходити на другий план. Цукровий діабет зараз у світі називають неінфікованою епідемією. Щороку кількість хворих зростає. Причому ця хвороба молодша. Хворіють не лише люди за 40, а навіть підлітки. Чому? Що відбувається? Підлітки більш це спадковість. Діабет першого типу, він характерен для підлітків, він більш є спадковістю. І нікуди ми цього не дінемось. Якщо є спадковість, то вона колись повинна бути виявлена. Але зараз проявляється діабет другого типу. І у дітей раніше це було дуже рідкісне захворювання цукровий діабет другого типу у дітей. Зараз воно виходить на перший план. А це більш пов'язано з образом життя. Як уже казала, що наші підлітки, як наші діти дивляться на батьків, трошечки ведуть нездоровий образ життя. У Полтаві нині хворих на діабет 11 тисяч осіб. Правильно? В Україні це 5-6% населення. Ми маємо прогнози Всесвітньої організації охорони здоров'я, що буде в 2030 році 10-11% населення хворих на діабет. Чому лікарі, вчені дають негативні прогнози замість позитивних? Невже нічого не можна змінити і зупинити поширення хвороби? Змінимо поширення хвороби, якщо змінимо образ життя. Але я вважаю, що це цифри ще не дуже достовірні. У нас люди у дуже багато... Прогнози ні. Прогнози – це статистика, займаються прогнозами. Я знаю, що люди, як я вже сказала, 180 мільйонів людей ще не знають про те, що вони хворіють. З діабетом, на жаль, можна жити і 10 років, і не знати, що у людини діабет. В зв'язку з тим, що у нас у всіх порушений імунітет, не так у нас виявляються симптоми, як раніше. Люди не відчувають спрагу, не відчувають сухість, не відчувають тих симптомів, які повинні бути при цукровому діабету. І не звертаються до лікування. Взагалі немає жодних симптомів. Дуже часто і дуже багато років люди можуть ходити без симптомів, зовсім без симптомів. І не звертаються до лікувального закладу, де б уже вони вимірили кров і вже був встановлений діагноз цукровий діабет. Тому, якщо з часом люди ці будуть виявлятися, то дійсно і цифри будуть зовсім інші. Дійсно. Ми підготували інфографіку, з якої наші глядачі можуть дізнатися, що робити для того, щоб попередити виникнення неінфекційних хвороб. Давайте подивимося увагу на екран. Для того, щоб попередити виникнення неінфекційних хвороб, необхідно утримуватися від куріння, не зловживати алкоголем, правильно харчуватися, займатися фізкультурою, вести активний спосіб життя, підтримувати вагу в межах норми, підтримувати водний баланс організму, вчасно відпочивати, уникати стресових ситуацій, не працювати вночі, постійно контролювати стан свого здоров'я. Отже, потрібно утримуватися від куріння та не зловживати алкоголем. З курінням все більш-менш зрозуміло, а от щодо алкоголю. Існує твердження, що червоне вино і пиво можна помірно вживати, це навіть корисно. Наскільки воно справедливе, це твердження? Понимаете, дело в том, что даже с курением не совсем все понятно. Потому что абсолютно точно известно, что сигареты, в свою очередь, это вредно. А с другой стороны, когда берется просто статистика, классическая статистика, которой как бы, ну, мы надеемся, что ей можно верить, и в европейских странах развитых берут людей, которые курят сигары или трубки, у них почему-то смертность и проблемы со здоровьем, они немножко другие. И во многом это связано с тем образом жизни и тем эпизодом или моментом в жизни, когда они курят. Для
сигаретного, курильщика сигарет. Зачастую это перебежки, большое количество сигарет в течение дня, решение стресса таким образом и очень рваный темп жизни. Для курильщика сигар зачастую или трубок – это люди, которые находятся в состоянии покоя, они себя окружают атмосферой покоя, но опять-таки сложно сказать, что это полезно. Если же ми говоримо о вреді з точки зрения алкоголя, не настільки шкідливо, можна так сказати. Очень много вопросов. То есть нельзя сказать однозначно, потому что когда говорят по статистике, что мол с момента за последние там 40 лет или 60 лет количество пациентов с онкопатологией или же сердечно-сосудистой патологией увеличилось, и это связано с сигаретами, люди, которые занимаются непосредственно вопросом, они сразу же задают вопрос, а как так получается, что не увеличивая количество сигарет, выкуренные в мире, смертность, тем не менее, увеличивается, связана ли она с сигаретами, или она связана еще и с другими факторами, как вредное питание, как сахар, который мы употребляем куда большим количестве, чем раньше, и адинамия. Потребно дивитися на проблему комплексно, всегда, так? К сожалению, когда речь идет о здоровье, только комплексный вопрос. И если мы говорим об алкоголе, который употребляется, есть огромное количество работ, которые говорят, какие виды напитков, какие хороши, какие нехороши. Каждая страна, которая предпочитает какой-то определенный продукт, она выдвигает свои аргументы в пользу. Так, например, там чехи и немцы говорят, что пиво даже неплохо, французы говорят, что вино очень хорошо. Кто это говорит? Это виробники этих продуктов алкогольных, или это говорят лекари? Ну, у нас же производители умные, они всегда используют в своей работе ученых. Они создают какую-нибудь красивую структуру. Але зараз у нас в студії лікарі, яких не можна використати, які скажуть, як є насправді. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, зі сторони діабету, да, дійсно, паління – це шкідливо. Тому що є таке поняття, як ускладнення діабету. Сама хвороба цукровий діабет, вона не приводить до смерті. Приводить до смерті ускладнення. А ускладнення – це судинні ускладнення. Це коли розрушаються сосуди в нирках, в нижніх кінцівках, в очах. І тому куріння, паління, воно усугубляє течію ускладнень. І сосуди, які б ще могли би трошечки попрацювати, і, можливо, десь пацієнт і старається усунути ці ускладнення, нікотин, він забиває сосуди, і, на жаль, ускладнення, вони настають набагато швидше. Як щодо пива і червоного вина? Це провокує ризик виникнення діабету? Провокує, тому що, що таке цукровий діабет? Це захворювання підшлункової залози, яка виробляє інсулін. А підшлункова залоза – це такі органи, які переробляє алкоголь. І дійсно, якщо людина зловживає алкоголем, це дійсно сказується на печінці та на підшлунковій залозі. Навіть у незначних кількостях. Коли це помірне споживання? Хто знає, де незначна кількість, а де вже значна кількість. Лікарі цього не знають. Ну, якщо людині сказати, яка, ну, употребляє спиртні напої, сказати незначна кількість, він сказав, о, 200 грам – це для мене незначна кількість. Якщо сказати жінці або молодій дівчині незначна кількість, вона буде розуміти, що це бокал вина. Тобто незначна кількість для кожної людини, вона своя, як кажуть. Ви рекомендуєте взагалі відмовитись від алкоголю? При цукровому діабеті – так. Я рекомендую взагалі відмовитись від паління та зловживання алкоголю. Все-таки дуже поширена думка, що червоне вино корисне для серцево-судинної системи. Корисне чи ні? Смотрите, есть четкое разделение. То, что реально, эти исследования, которые были проведены, они были проведены в Западной Европе, преимущественно французами, итальянцами, включая медиков, естественно. Речь шла о красном только сухом вине. За счет количества эндотелинов, особенностей эндотелинов, которые содержатся в этом вине, и в определенных дозах. Но здесь сразу возникает определенный вопрос. А французы по своей традиции, они вино пьют с раннего возраста. Более того, они детям вино дают с 6-летнего возраста, разбавляя его водой. И для любого француза вино само по себе – это, по сути, вода, которую они употребляют, они к нему привыкли. Если сказать нашему человеку, который всю жизнь пил водку и пил пиво, предположим, все, не пьем, пьем вино, для него это будет определенный стресс.
Он не привык к этому напитку, он его не знает. Более того, он не понимает, почему нужно пить 400 мл вина, потому что можно же выпить 100 мл водки и получить тот же эффект. И сказать, что это хорошо, красное вино, сейчас сложно. Тем более, у нас обычно люди читают... Це гарно для французів, але не дуже гарно для українців, мабуть. Для любой страны, где есть определенные традиции, лучше соблюдать эти традиции и не особо выходить за грани. Но это не значит, что нужно пить водку. Як харчуватися, щоб не захворіти? Які продукти харчування корисні, а що ми їмо, те, що шкодить нашому здоров'ю і сприяє тому, що ми можемо захворіти на гіпертонію, на діабет? Значить, класично, з точки зрения сердечно-сосудистой системи, оптимальной очень довгое время считалась диета средиземноморская, которая сама по себе включала морские продукты, морские, имеется в виду рыбу, она включала большое количество овощей и фруктов в районе 450 миллиграммов, ну, граммов в течение суток, плюс оливковое масло, да, и добавляли красное сухое вино. Все это было в небольших порциях и с добавлением мяса. А в то же время подобную же диету разработали французы. Как говорила коллега, действительно, сахарный диабет и сердечно-сосудистый, они крайне пересекаются. Большая часть продуктов, которые не рекомендованы при сахарном диабете, она также не рекомендована и при сердечно-сосудистых. Большое потребление сахара не рекомендовано. Большое потребление хлеба или мучных продуктов не рекомендовано. Самый главный продукт, который на сегодняшний день, пожалуй, можно отметить, это газированные сладкие напитки. Более того, когда мы обращаем внимание, что наши пациенты отказываются от них, проблемы достаточно быстро начинают снижаться, потому что количество сахара, которое находится в той же Кока-Коле, оно за гранью добра и зла. На сегодняшний день во всей Европе большое значение имеет и большое количество процессов, которые связаны с компаниями там, Coca-Cola, Pepsi-Cola, из-за того, что их обвиняют в том, что они являются одним из основных причин эпидемии на сегодняшний день сахарного диабета, сердечно-сосудистых заболеваний. Это однозначно нужно умирать. Як підтримувати водний баланс організму? Що потрібно пити для того, щоб він зберігався? Ну, по-перше, кількість рідини, яку ми повинні пити. Це для людини, яка не має високого артеріального тиску, немає діабету, який вже в стадії ускладнень. Якщо ми не боїмося наводнити організм, якщо ми не боїмося викликати набряки, то людина повинна випивати 2-2,5 літра рідини. Це люба рідина, це можуть бути, ну, крім солодких. Вот, це може бути мінеральна вода. Люба мінеральна вода. Це і газована, і не газована. Газована, ну хто як полюбляє. Не доказано, що газована вода має якийсь негативний вплив на організм. Це міф? Ні, це не міф. Це були також научні труди, результати які які не доказують, що якщо ви дійсно не будете випивати по 5 літрів газованої, і це не буде впливати на шлунок, то вода, будь ласка, газована, не газована, хто як полюбляє, це можуть бути компоти сухофруктів, це можуть бути морси, це можуть бути соки. Перевага надається свіжевичавленим сокам. Оце таке водне. Чай ми можемо пити в будь-яких кількостях. Я бы здесь еще добавил к словам коллеги, она уже сказала, что это не касается сердечно-сосудистых заболеваний. И как только речь идет о сердечно-сосудистой патологии, у человека были инфаркты перенесенные или, или повышение артериального давления, количество жидкости резко снижается. Если при этом имеются отеки, то потребление жидкости в течение суток не может превышать литр-полтора. Иначе будут проблемы. Можно ли чай, кофе... Мы уже начали говорить по поводу исследований значительного количества. Значит, большая часть говорит о том, что человек, у которого есть повышенное артериальное давление, крепкие кофе и чаи не рекомендованы. Однозначно можно сказать, что растворимый кофе не является продуктом, который вообще стоит употреблять для наших пациентов. Цукру варто додавати у чай и каву? Сложно это ответить на этот вопрос, когда сидишь рядом с эндокринологом. Ну, хай відповідає тобі ендокринолог. Ну, якщо людина
здорова. І якщо це в межах, ну також, межі у кожного різні, я вважаю, що можна і відмовитись. Ну, і це також. Але все добре в міру. Так, да, все добре в міру. Якщо немає факторів ризику цукрового діабету або розвитку інфарктів, артеріального тиску, то добре в міру. Якщо є хоч один із факторів ризику цукрового діабету, то дійсно треба припиняти любий цукор, де б він не був, в каві, в чаї, в випічці, любий. Я б хотіла процитувати батька нашої медицини Гіппократа. Він колись зазначив, що гімнастика, фізичні вправи, ходьба повинні міцно війти у повсякденний побут кожного, хто хоче зберегти здоров'я, повноцінне і радісне життя. Як ви думаєте, чому досі не дотримуються наші люди цих побажань батька нашої медицини? І яку фізичну активність ви порекомендували для полтавців, які вирішили все-таки обирати здоровий спосіб життя? Яка оптимальна фізична активність? Смотрите, это очень интересный вопрос. Проблема начинается с раннего возраста, потому что до сих пор наши родители всегда, они считают, что правильный путь для ребенка – это отвлечь его от каких-то проблем, отправить его в танцы, физическая активность. И все замечательно, все хорошо, когда он занимается в школе. Дальше наступает институт, и ребенок с первого же курса зачастую в 90% бросает любую физическую активность. И вот от этого момента начинается стартовать все проблемы, которые могут быть связанные с сердцем или метаболизмом. Если человек когда-либо занимался достаточно серьезно физической активностью, ну, грубо говоря, спорт, футбол, баскетбол, у него было минимум 3 тренировки в неделю, и они продолжались 1,5-2 часа, это означает, что на всю оставшуюся жизнь, как минимум 2 раза в неделю, он обязан делать что-либо и заниматься физической активностью. На пульсе 130 или 140, но он должен что-то делать. Если он это бросит, он уже заложил основы для возможных изменений в его организме. Любому другому человеку, который занимался немного, двигаться нужно. Движение – жизнь. Но в последнее, это как бы наш образ жизни, он больше склонен к тому, что ведет... Ну, что человеку нужно? Пришел с работы, лег на диван, включил телевизор, взял чипсы, кока-колу сверху, пиво сверху. Який необхідний мінімальний рівень фізичної активності? Скільки потрібно рухатися протягом дня мінімум, щоб бути здоровим? Для кожного це буває різна цифра. Це одно індивідуально, так? Хтось весить 40 кілограмів, хтось весить 120 кілограмів. Для них різна активність. Хтось займався спортом, хтось ні. В будь-якому випадку, завжди, якщо є можливість пройти розстояння пішком, а не проїхати, краще це зробити пішком. Якщо є можливість займатися спортом і відвлекатися від будні, які є, це потрібно робити. Мінімально, як мінімум, як я говорив, хоча б 2 рази в неділю по возу рекомендовано від 30 до 45 минут в достатньо високій інтенсивності займатися фізичною активністю. Ми маємо дані дослідження Інституту здоров'я Великобританії. Люди, які ходять на роботу пішки, на 40% менше ризикують захворіти на діабет і на 17% на гіпертонію, якщо порівняти з тими, хто їздить на авто. І тільки 5% людей, які ведуть здоровий спосіб життя, піддаються ризику розвитку хвороби. Наскільки важливі фізичні вправи для попередження діабету? Дуже важливі. В наш час гіподінамії, ну, багато людей мають лишню вагу. А лишня вага – це є група ризику цукрового діабета. Якщо ми будемо займатися те ж саме помірними фізичними навантаженнями, ми будемо що робити? Зменшувати свою вагу. Тим самим будемо уходити з групи ризику цукрового діабету. Це дуже важливо, бо цукровий діабет другого типу, який оце зараз і поширений в усьому світі, це є діабет другого типу. Діабет гіподінамії, діабет неправильного харчування. І якщо тока ми десь розриваємо цю цепочку, ми можемо сміло сказати, що ця людина на цукровий діабет не захворіє. Серед порад, які ми почули під час нашої інфографіки, це не працювати вночі. Чи можна економити на сні? На сні економити ніколи не можна. Любое недосыпание сразу же отражается на состоянии нашего организма. Если когда-то мы сделали небольшое исследование, которое касалось студентов-медиков, которым делали кардиограммы,
И на тот момент оказалось так, что из 80 человек, которым была проведена кардиограмма, сделана кардиограмма, оказалось, что только 2 человека не имело никаких проблем. Большая часть из них имела из-за того, что они не досыпали, не доедали и вели как бы немножко такой разбалансированный образ жизни. Без сна победить гипертонию невозможно. Так же, как с сахарным диабетом, ей очень тяжело бороться. Будемо рухатися вперед і в цьому напрямку, я сподіваюся. Дякую за корисні поради вам. І на цьому маємо завершувати нашу розмову. Як говорив видатний український кардіохірург Микола Амосов, не сподівайтеся, що лікарі зроблять вас здоровим. Вони можуть врятувати життя, навіть вилікувати хворобу, але лише підведуть до старту. А далі, щоб жити надійно, вчіться покладатися на себе. Ви дивитеся Суспільне телебачення, слухайте Українське радіо «Алтава». На все добре.